Бьется, блядь! Ой, блядь! А, за ним! Марат, левую сторону занял! Лево, Кепар, лево! Он. Там іще, ну, преса туди пішла. Можу теплик, у мене при собі навіть теплик готовий так. Якщо є, то що поміняється. О, це мій. Yes. Let's go back. Руховий центр. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Тепер ти йди. Я покажу, що